негайної допомоги потребує 14-річна Катерина Сушинська з Черкащини. У дитини лікарі виявили онкозахворювання – нефробластома лівої нирки. Дівчинка вже пройшла 13 курсів хіміотерапії, і зараз їй необхідна операція в столичному інституті раку. Втім, навіть щоб дістатися туди, у родини більше не лишилося грошей. Щоб знайти кошти, у батьків є 5 днів, каже Яна Лимаренко. На цих архівних кадрах у Каті тільки виявили рак нирок. Тоді непосидюча дівчинка раптово опинилася на лікарняному ліжку. Цей браслетик дарує щастя. Цей браслетик дарує любов. Виготовляти прикраси дівчинка розпочала просто у палаті. За рік у лікарні 14-річна Катруся стала справжнім майстром. Я вірю, що у кожного, у кого з'явиться такий браслет, неодмінно збудеться якесь бажання. Особливо я хочу, щоб такі браслетики оберігали діток і їхні мами, і дітки не знали, що таке лікарня. Дівчинка до нас потрапила в січні місяці з діагнозом нефропластома лівої нирки з обширними метастазами. І на сьогоднішній день є маленькі позитивні зміни, але ми ще над цим працюємо. Захворювання у дівчинки виявили 1,5 року тому, коли у Каті заболіла спина. Комп'ютерна томограма виявила страшну хворобу. Тривалий час не могла ходити, а потім кожен крок із великими зусиллями. Щоб побороти недугу, дівчинка витримала 13 хіміотерапій. Ну, перших, мабуть, 5 було самих найважчих, потім я вже так привикла, можна сказати, то вже їхала сюди таке, як буденна справа. Але без украй необхідної операції всі старання можуть стати марними. Ми дійшли до етапу оперування. 18 числа ми їдемо в Національний інститут раку на операцію, потім нас чекає високодозова хімія із пересадкою кісткового мозку. Це вже самий останній етап, він найважливіший, він найскладніший і він такий дуже хвилюючий, тому що від нього залежить подальше Катрусине життя. Після усіх попередніх етапів боротьби із недугою у родини зовсім не залишилося грошей. Не лише на подальше лікування в інституті раку, немає коштів навіть на дорогу та життя. В Києві. Ми їдемо ось на операцію, і нам потрібно хоча б 50 тисяч гривень. У нас взагалі немає нічого. Тому ми хочемо звернутися, щоб нам допомогти. Сподівається на підтримку небайдужих і Катруся. Вона не боїться операції, бо понад усе хоче видужати та більше ніколи не повертатися до лікарні. Як я видужаю, піду кудись з друзями, зустрінусь з усіма. Яна Лимаренко, В'ячеслав Рамадан, Черкаси, 5 канал. Якщо маєте бажання і можливість допомогти Катерині побороти тяжку хворобу, реквізити банківської картки мами дівчинки зараз ви бачите на екрані. Також ці дані ви зможете знайти на сайті 5 каналу 5.ua у спеціальному розділі «Допомога».